Всім привіт! Сьогодні третій випуск, і я нарешті запускаю свою судномодельну лабораторію. Бо сьогодні прийшла посилочка з конвертером напруги, і я зможу місцеву 110 перетворити на звичну для моїх станків 220 вольт. Тож подивимось, що в коробочці. Займемося розпаковуванням ще одного гаджета. Килимок для різки. Тому ось так. Зараз за допомогою канцелярських скріпок та двох шторок для душу я буду ділити майстерню на дві робочі зони. Ось так. За допомогою, можна сказати, підручних матеріалів робимо ізоляцію від куряви, пилюки, стружки і тирси. Ось так. Дві шторки розділили мою кімнату на дві половини. Тут я тепер можу майструвати, пиляти, сверлити, і вся курява залишиться тут. На іншому боці буде чиста зона, там я буду встановлювати такелаж, вітрила, і там буде фотозона. Тому там дійсно потрібно, щоб було чисто. Я використала дві шторки, тому що однієї просто не вистачало, та й так набагато зручніше, можна вільно ходити. Вони прозорі, тому світло не крадеться і приміщення не зменшується. Поповнюю парк станочків. Стаціонарно встановила тросомот, поличка довжиною 5,5 метрів. Нарешті організувала своє робоче місце.